Два веселих тижні у таборі. 43 дитини з Івано-Франківської громади вирушили на відпочинок у польське місто Рибнік. Це діти військовослужбовців, які загинули, отримали поранення або наразі захищають нашу країну на фронті. 11-річна Владислава Ткачук зізнається, так далеко без батьків буде вперше, але не хвилюється і очікує отримати багато приємних емоцій. Їду в Польщу з веселим настроєм і очікую дуже класний табір, є дуже багато веселих моментів. Якісь музеї, там пам'ятники, може якісь цікаві місця є. Батько дівчинки Вадим теж впевнений, що донька гарно відпочине. Була, цього року була в Косові в таборі. Позаминулого року була в Миколичині в таборі. Ну, тобто вона знає, що таке табір, і вона знає, як поводитись. 13-річний Юрій Винник у табір за кордон їде вже вдруге. Каже, торік він чудово провів час, тому й тепер без вагань погодився. Це вже не перший раз, де їду без батьків. Зовсім не страшно. Минулого року їхав, дуже все сподобалося, і цього року, думаю, все сподобається. Провів дітей на відпочинок і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Розповідає, малечі варто відволіктись та отримати приємні враження. Нам важливо підтримати сьогодні захисників, підкреслити їхній подвиг. І тому першочергово пріоритет родини загиблих, також учасників бойових дій, які внаслідок війни отримали інвалідність першу, другу групу, поранені, і учасники бойових дій, які захищають сьогодні нашу державу. Поїздка є безкоштовною завдяки партнерству Івано-Франківська та Рибніка. Ця група дітей повернеться з відпочинку 14 липня. У той самий день відкриється другий заїзд для ще 45 дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».